Не скачем про сьогодні цілий день. Не, always keep in play. Хочеш звука, you can pay. Я попаю ці джанки, так ніби вже ти останній день. У мене пачки в карман, і краще чую, ніж автогей. Твої кіки з нами, не скачем про сьогодні цілий день. Не, always keep in play. Хочеш звука, you can pay. Попаю ці джанки, так ніби вже ти останній день. Значить, давай цей зараз тестовий пишемо. Так, йоу-йоу, всім привіт, друзі, ви на каналі Squeezer Show. Це Карпоа, це Серафін, це Ice Cube, Big Boom. Ти старший на базі, чуваки, цього тижня повиходило піздець його для Тракосів. Реально, нахуя. Є що послухати. Є що послухати наших головних пацанів. Я думаю, що перший трічок я хочу послухати з Павлом. Йоу, його дівчину. Let's get it, це ціна, це тріпл-фіт. Та тріпл-фіт. Отже, Спал, Йо, Янь, о, трек називається «Малюю». Обложка, до речі, така досить дивацька, типу. Дивацька обложка, ну що? Let's get it. Ти не за мене братом, брат, я тебе не пойму. Розробляю власну флагу, тому не підлюсь. Вона показала
я б навіть сказав, що це в стилі Форса, але Форс прямо розкрив цей біт піздець. Типу, зробив його під свій стиль. Mm. Я так не сказав. А біт взагалі розйобив, Форс тут залетів іменно з панчем, потім таким прямо... Ну, Форс тут по-божому. Так, нормально, я прям потім прям дуже чітко. Бля, мені цей трек сподобався, я йому вісьмерочку поставив. Охуєтно. Тут конкретно, типу, і текст треба оцінювати. Оцінювати, так. Текст вони до кінця змогли викупити текст, оскільки, блядь, ми сидимо нахуй в ангарі, я буду. От, але, блядь, на текст не став. Форс хуйню не читає. Не просто так там ці слова. 100%, да. Ну, коротше, це причок охуєнно. На причок бомба. Причок бомба. А що по оцінці? Я вісно. Оціночка, я думаю, да, така тверда вісьмерочка для Форса. Форс охуєнно зробив. Я думаю, що навіть якщо я буду слухати цей трек, то я його вищу в тому ці представлю. Є така категорія треків. Так. Ну, коротше, Сквізер, солідарна восьмерочка, цей трек прям живе. 8-8-8. Моцно. Да, нормальний хуй. Фест моцно. Нормальний хуй. Фест моцно. Так, що? Я би послухав, значить, третій трек, який ми слухаємо. Це такий чуть. Ні, давай, давай четвертий зразу послухаємо. Кумбля. Третій трек, який ми слухаємо, це Lord Enemy. Сліпак лютий взагалі, до цього трека він стіпушився, прям піздець, мені дуже запало. Фіт з Бленді, Бленді взагалі йомкий чувак, я його альбом не слухав, але репостив собі, там по-любому йомкий м'ясо. Десь... Пацани, Лортена і Бленді, Лавр, це охуєнні тіпочки. Охуєнні, брав, мені дуже подобається. Ми їх навіть кликали на зйомки з Фізер Шоу, вони сказали дякую за інвайт, але ми рухаємося по своєму. Оце такі поняли, у них такі, типа, як тобі сказати? Типа андер? Свій шлях ніндзя. Андер, так, по-перше, у них свій шлях ніндзя, а по-друге, типа, це ті чуваки, які дуже такі загадочні. У них такий образ, типа. От, і вони його мусять підтримувати, типа. Не публічні персонажі. Так, не публічні персонажі взагалі, типу, і в цьому їхня фішка, типа. От, ну що, добре, давайте послухаємо трек. Значить, Lord Enemy, Fit Blendy. Let's get it. Я нічого нового не почув в цьому тричку.
І я вже десь таке, ну, і по біту, і по тексту, ну, не по тексту, по флоу. Плюс-мінус уже це все чув. Кажу, на, і той самий вагон. І для мене це сімерочка. Це охуєнно, якісно. Типа і флоу, і текст, і біток, все грає. Ну, нічого не було. А я... Сім від кума. А, ну, так, а Lord's Enemy для мене, типа, взагалі, ну, типа... Ні, бо це не красавчики, ми тоді, ну... Ну, кунь сказав всі так. Да, пацани, кунь сказав всім так, що було. Всім так, що треба їбати, що більше треба старатися. Треба задуматись. Всім це моцно. Типу, не фест моцно, ми моцно. Моцно. Не фест моцно, а це просто моцно. Значимося, коли четвертий трек. Це Ава Кучук. І йогнутий чувак Крутіхан. О, всім Крутіхан. Трек називається «Чіхан». Фіток, ні, от прям дивишся, або кучер, Крутіхана, думаєш, ну тут має бути. Ні, але мене ці треки щось попрошили в тіктоці. От, це прям, ну, тут кучера партія чув. Да, він пишеться. Крутий. Крутий мені щось не нравився, але потім зайшов, типу. Так що ми зараз зацінюємо цей тречок, пацани. Let's go! Let's go! На фоні треків, які сьогодні були, цей мені прям з перших нот залетів. Залетів. І в ньому є щось, типа, чітке. Тут і текст насправді класний, бо я паралельно текст читав, типу, крутий. Тут і панчі сайт. Сводка цікава. Вони отримали той звук, який хотіли отримати. І от ми це зараз слухаємо наших. Чітко, чітко. Чітко, чітко. Добре, слухаємо п'ятий трек. Це Ніа Барбія. О, трек називається «Мама на трепі». Барбі – мама українського трепу, так що... Так, добре. Майте повагу, майте повагу. П'ятий трек «Ніа Барбія», «Мама на трепі». Let's get. Хоча все думаєш, що його мама була на трепі. Хоча все думаєш, що його мама була на трепі. Хоча все думаєш, що його мама була на трепі. Хоча все думаєш, що його мама була на трепі. Хоч дітей двох, дим хлопців. Мама була на трепі, я весь думаю, що мама була на трепі.
через зламане дитинство, яке ніколи не пізнаєш ти. Хоч я все нове речі, бо мама була на третій. Щоб я все нове речі, бо мама була на третій. Хоч і дітей двох, я вже їх люблю. Пацани, тут наукомик, мама на трек. Мама просто на трек. Дуже-дуже нестандартний трек. І своїм вайбом таким дуже добрим, і щирим таким вайбом. Унікальний, щирий, материнський такий вайб. Мілфтрек. При цьому в клепі зроблений. Коротше, мілфтрек, так, якби ви це назвали, я думаю. Мілфтрек. Побачусь. Щирий такий вайб. Піздець щирий вайб, типа. Мені тричок піздець сподобався, приспів, взагалі 10 з 10. Я якось так, коли другий раз кажу, так, у мене прямо мурашки. Шкір, я такий думаю, ніхуя собі це день. Мілфтрек вайб. Мілфтрек вайб. Через ніч може вже вийти альбом з прицепом. Я сказав за таким прицепом, як за дідачі, які... Та ні, діти це... Які прицепи, пацани, не знати, як приводили нас тут. Діти це, ліпістки росли, блядь, це тривочі, це, блядь, велико приносить. Круто, дякую. Ми любимо дітей, ми не проти дітей, ми не сексисти, не гомофоби. Ми тільки за дружбу, що ми побачили перших українських треп-дітей. Треп-дітей, так. Що прямо забіти, що штампуємо треп-дітей. Так, значить, ми так подумали зі Сквізершом, що давайте бігом устраємо оргії від Сквізера, коротше, їбемся. Сквізер хоче. І родин треп дітей. Родиться на цей світ. Родиться на цей світ. Що треп дитина? Прикольно, але взагалі, це, ну не знаю наскільки, типу, це серйозний трек, якщо так полугарково туди-сюди, це... Ні, серйозний трек, да. Я би його оцінив, типу, блядь, десь на 8-5, дуже крутий. Ні, ну, ми пишу 8-8-8. Я цей трек оцінюю на 9-й шпуні, а Барбі трепмам. Трепмам. Лови лайк від демона. У вас меч в тіні. Сквізер меч. Сквізер меч. Ну тут, типа, от 8-8,5 важко определитись. Важко. 8,5. От реально, це охуєнно. Це з душою, це просто з душою. Фінальний на сьогодні, 6-й трек, ми слухайте. Майстера Йо. Майстер Йо. Майстер Йо, трек називається GTS, сингл, такий танцювальний трек. І Стасі Базарів дуже подобається Йо у такому тайпі. Каже, що йому треба розвиватися, бо офігенно получається. Послухаємо 6-й тричок Йо, GTS, танцювальний трек. Так що, ну якщо б в клубі включили, я б оцінив би 9 з 10 взагалі. Райс, типа там, айс, піфт і все, воно типа. А так ти ж чувствуєшся під трички Йо, кайфуєш максимально. Да, а так цьому тричку, типу, поставлю, бляк, класно, що Йо розвиває на стабу, типу, музику. Да. Бо насправді таку музику мало хто робить в Україні, типа. Да, це все взяли. Це його дільний респект, тому що він, типу, робить цьому тайпі, через це я поставлю тричку 9. Хоча я би таке не слухав, це об'єктивна думка. От я реально цей тайп розкриває піздець буду. Йо красавчик розкрив цей звучок, цей тайп, і дев'яточка залітає. Така приємна дев'яточка. На фінальчик. Йо-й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 о-
навіть його з 10. Я. Ну, його не почули наші ці. Да, ну круто, круто.
круто, йо, красавчик. Пацани всі рухаються, як йобані дебіли, нахуй. Рухаються, стараємося. Я вже чекаю, коли ми попросимо в клубі під цей саунд. Так, звісно, ваші кока-колки ні в яку хуйню не писали, це ж ви тут з боку писали. Так, друзі, шановні колеги, сім'я родина, ми були на каналі Свізер Шоу. З вами був Карпоз, з вами був Серафім, з вами був Гайс, Кюбік, Кум, чуваки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментарі, інстаграмчики, все в біо. Слухайте наших музиків. Мерші розі, що все буде, не розробляйтесь. Пацани, Свізер, не виходить так довго часу, ми працюємо. Свій маєш ніколи вже локації, щоб вони в тачці знімаємося, поняття, типа, теж працюємо. Розмиваємося, забачилися. Мікрофончики стоять вже під дічки, трохи працюємо в цьому напрямку, чуваки. Ми хочемо видавати якісне дерьмо, того, як треба трошки почекати, щоб Свізер зробив. Хочеш звук, you can pay. Помпаю ці джанки, так ніби жити у стані. Єб, тихо! Що ти? Вибиваю, пацане. Кум їбашиться. Єбать цей тібон. Ого!